Найзапекліші бої тривають зараз в Україні. З бахмутського напрямку з нулів приїхав наш колега-оператор Василь Самовар. Вася, ми дуже раді були тебе бачити. І справді усіма колегами вчора, це ти коли до нас приїхав, ми просто не знали, як від тебе відійти, тому що, знаєш, переживали, хвилювалися, дивилися, слідкували за тобою, як ти. І, звичайно, дуже раді, що ти до нас завітав. Як взагалі ти і що там, розкажи, бо про все хочеться дізнатися. Бажаю міцного. Там, ну, в цілому, там дуже тяжко, дуже погано, але ми тримаємось. Ми тримаємось, ми робимо все можливе, що від нас залежить. Коли я дивилася, от який ти приїхав, я думала, що буде, ну, побачу там, не знаю, Васю такого зовсім іншого. А ти, ну, майже не змінився, все добре, все клас. І тримаєшся, і я думаю, що ти, саме такі сильні, мужні, витривалі люди і тримають цей напрямок, так? Скажи, будь ласка, ось твоя основна зброя – це ось вона. Так. Тут у нас зараз на столі стоїть. Це те, чим ти займаєшся? Так, це те, чим я займаюся. Моя основна зброя – це весільний дрон, як його окрестили в Верховній Раді і у великих можновладських кабінетах. Але це дуже гарний інструмент для того, щоб робити бавовну. Тобто ми завдяки таким маленьким і не дуже маленьким, дешевим і не дуже дешевим засобом робимо розвідку, дорозвідку, виконуємо коригування, супроводжуємо наступальні та оборонні дії в межах відповідальності підрозділу. Ну так, а роботи насправді багато, дуже зараз, і посилюється вона, ось таке навантаження і напруження. От ти поїхав іще з одним нашим колегою, ми також за нього всі хвилюємося, переживаємо тут дуже. Знаємо, що ви такі хлопці, які витримаєте багато чого, бо пройшли операторське таке загартовування, то вам там, можливо, вже зараз трошки простіше. Так, тому що ви вже вмієте, ви знаєте, як це треба. Ну так, ми вміємо, знаємо. І людина така істота, яка пристосовується до будь-яких умов. І тому ми теж пристосовуємося, ми постійно вчимося, ми удосконалюємо свої навички. І, звичайно, це нам дається не дуже легко і не дуже просто, але ми це робимо, тому що, а хто крім нас? Вась, в тебе ці фото, які вже розлетілися всією Україною, ти їх дуже професійно зробив, і такі класні кадри, ну ти ще є фотограф у минулому, то ти знаєш кадр, ти знаєш, як треба все це зробити, поставити, ти бачиш прекрасне навіть у тому всьому, у військовому, так? Намагаємось. У нас є фотограф, котрий приїздить до нас десь раз на місяць, раз на півтора місяця, це Антон Шевельов зі Львова. Він військовий фотограф, військовий кореспондент, і він до нас їздить, і, ну, фотографує нас, виконує свої там певні завдання для Міністерства оборони і так далі. І ось у нас з ним була дуже весела, ну, для нас весела, для нього не дуже історія. Ось, ми взяли його з собою напередок, ну, ми так часто робимо, ці фото, що ви бачили, це теж фото зроблені напередку, тобто на нулі. І от ми взяли його з собою на запорозькому напрямі, десь влітку собі напередок, типу, ну, поїхав Антон з нами, там пофотографуєш, як ми все робимо. І це був його, напевно, перший виїзд з нами. Тобто ми приїжджаємо, до обіду у нас все гаразд, ми працюємо, ми фотографуємося, нам весело, цікаво, там ніякого двіжу, нічого нема. І тут починається прорив. Тобто на нас їдуть танки, їдуть БМП, йде піхота, ну, починається війна, справжня війна. Ми його засовуємо в бліндажик, він там сидить ще дві годинки десь. Ми ж всі працюємо, все робимо, нам якось, ну, не до цього, не до фото. Тобто ми знаємо, що він в бліндажі, з ним все гаразд. І тут до нас в посадочку заїжджає наша машина з СПГ. Розрахунок СПГ, він же відстрілявся, приїхав до нас спросити, як у нас там справи, чи нам, може, що потрібно. Ми кажемо, хлопці, заберіть Антона, фотографа, на базу. Вони такі, так, давай, звичайно. Він стрибає в пікап і їде на базу. Ми ж такі, фу, перекрестились, Антон поїхав, з ним все гаразд. Відпрацьовуємо до вечора, атаку відбили, все гаразд, наша мужня піхота, мужня артилерія, все зробили, як потрібно. Ось, і приїздимо ми вже на базу. Піднімаюся на другий поверх, я дивлюся, на місці Антона нема нікого. Я, стоп, де Антон? Спрашую хлопців, де Антон? Вони такі, Антона не було, він же з вами поїхав. Я, стоп, де Антон? Йду в штаб, питаю, хлопці, де розрахунок СПГ? Вони такі, він ще не повернувся. Я говорю, як це? Він три години вже. А у них було
невідкладна вогнева задача. І вони поїхали ще стріляти. З Антоном. Антон там... Антон в машині. З Антоном. Так, в машині Антон вместе з ними поїхав. Ой. І тут хвилин через 10, я тут це все виясняю, хвилин через 10 приїжджає Антон за такими очима. Говорить, нічого собі, я з вами тут погуляв. Він такий, якби з Дніпра, ну львів'янин. Такий ню львів'янин. Говорить, нічого собі, я з вами тут погуляв. Говорить, ми, говорить, їдем. І тут вони останавливаються, розворачуються і їдуть обратно. І він каже, що, хлопці, ми куди? Нам в другу сторону. Вони, ні, ми зараз постріляємо і приїдемо. І ще 3 годинки він з ними катався, стріляв, зато фотки зробив бомбезні, хлопці просто в захваті. І він ще при тому робив фотографії? Звичайно, ну і ж фотоапарат в руках, ну що йому робити? Хлопці воюють, стріляють, по ним стріляють, вони стріляють, якось війна. Це якраз а він фотографує. Живі фотографії, так, які це самі запам'ятаються живі там на все життя, мабуть. Бомба. Ну і все одно, коли приїздять до вас да. кореспонденти чи фотографи, наприклад, то ви ж їх там вдягаєте? А у них все своє є. А, є. Вони ж професійні, як би, це їх робота, це їх хліб, в них є все своє, вони приїздять з нами. Їздять, але мало хто виїжджає на прям напередок. Ну так, звичайно. Зазвичай де всі там по телам пофотографували і поїхали. Ну це небезпечно досить. Дуже таки. Небезпечно. А тут так. Антон зробив те, що, так. те, що потрібно так. якраз і було. І тепер він з нами в будь-яку дірочку, куди треба, туди і поїде. І для нього це прям за кайф. Вась, так. ну і тут бачимо, що і холодно, і все, ви там стояли на тих навантаженнях, так, і так. На чергуваннях розуміли, що від вас багато чого залежить. І я от помітила, що все одно, незважаючи ні на що, а ви знаходите час для того, щоб трошки десь повеселитися, щось десь трошки, знаєш, розрядитися. Тут що вам для того потрібно? І такі червоні обличчя у хлопців, видно, що від холоду, від морозу, і в тебе ще й досі от воно червоне, да. ну тут, на, мабуть, за 2 дні не, його не виправиш, так? Тобто це ні, якийсь це не виправиш, це потрібен якийсь час, а червоне воно тому, що там постійні вітри, там холод, і лице обвітрюється і стає таким червоним. Угу. Оті костюми, оте все, що у вас є, це вам привозять, є от, якесь остаткування, там все, що треба, чи доводиться самим дещо ну, докупувати? Мінімальний комплект того, що в нас є, нам, звичайно, що видала держава. Все остальне ми купуємо або за свій кошт, або нам допомагають волонтери, і дуже щиро їм за це дякую, тому що без волонтерів, ну, напевно, все було б гарно, ну не так гарно, як є зараз, і було б набагато гірше. Ви можете щось попросити, так, і волонтери можуть... Так, ми можемо щось попросити, волонтери нам, звичайно, це роздобудуть, знайдуть, привезуть. Угу. Волонтери зі Львова нам дуже допомагають, і ось зараз вони збирають нам на Mavic 3T, але крім грошей є ще одна проблема, тому що він чомусь виявився дроном подвійного призначення, і їх потрібно сертифікувати, проходити комісії якісь там, і це дуже довго, і ну, такі штуки вартують життя насправді, тому що ми їх використовуємо вночі, а вночі ворог не спить, вночі ворог теж просувається, теж виконує певні дії, і нам потрібно це бачити. А оскільки у нас... Ну, приборів з нічним баченням не так багато, то ми їх потребуємо завжди. Угу. Ну, бачиш, це якраз таке устаткування, яке, ну, його мало, так, угу. і взагалі, щоб це забезпечити, то, мабуть, тільки з волонтерською поміччю на сьогодні, так, з підтримкою це можна зробити. Як ви організували собі побут? Що ви там їсте? І, Вась, ну, вже знаєш, як в тебе, як в такого близької людини, як ми скільки пропрацювали разом, хочеться все розпитати. Як живете? Що саме робите? Як ви там чергуєте? Чи вистачає часу, щоб хоч трошки відпочити? Що спите ось в одязі, отак як є? Ну, як взагалі? Ну, дивись, коли як. Допустимо, якщо в спокійні часи, те, що у нас зараз там на Бахмутському напрямку, з нашого флангу там більш-менш спокійно, тому у нас більш сталий графік, ну, ми, типу, як на роботу ходимо. Тобто, у нас є зміни, у нас є люди, всі по черзі чергують, і роблять свою справу. Спимо ми в середньому десь ну, 4-5 годин на добу. Більше не виходить, тому що крім чергування, ще є адміністративна робота, ще є забезпечення, приготування їжі і всі такі штуки. І плюс постійно потрібно з кимось
домовлятись, розмовляти, входити, вступати в взаємодію для більш якісного виконання бойових завдань. Угу. Тому... А що їсте? Хто готує? Це ж хлопці, мабуть, між собою там якось розподілилися, так? Чергує хтось один, їсти варить хтось інший, так? А потім змінюєте графік, чи як? Ну, в моєму підрозділі готує той, хто хоче приготувати їжу. Тобто, а хто той, хоче? Хто самий ти думаєш, голодний, хтось хоче? Так. Той, хто самий голодний, той і готує. Тобто у нас все більш-менш розподілено, хтось займається технічними речами, хтось займається ремонтами машини, хтось готує їжу, хтось добуває їжу. Ну, тобто піти, принести, привезти, там, або поїхати в магазин купити, або в кафе поїхати купити, або доставку замовити. Так, там є навіть доставка, таке звичайно, є з ресторану доставка є, можна замовити додому. Ага. І це коштує не набагато більше, ніж в Дніпрі. Хоча, так ви ще з ресторану замовляєте собі їжу. Звичайно, ми їздимо в ресторан їсти, інколи нема часу і хочеться з'їсти чогось більш смачнішого, чим тушонка, скажімо так. І ми їдемо в ресторан, поїмо і продовжуємо виконувати. А чи є де помитись, Вась? Помитись, так, можна? Є, ну, так, звичайно, помитись є де, тому що, ну, наприклад, ми живемо в... в домах місцевих мешканців, ми з ними зізвонюємось, спрашуємо дозволу, чи можна в них пожити, платимо комунальні платежі всі, тобто газ, світло, вода, вивіз мусора, звичайно. Навіть це. Така, звичайно. Я думала, що там можна просто домовитися і так жити. Так, і ще ми платимо орендну плату. Угу. Так, є деякі люди, які більш патріотичні і, ну, я б сказав, навіть адекватні, вони здають свої дома просто за комунальні платежі і все. Угу. А є люди, які просять 8, 10, 12, 20 тисяч гривень так, та за якусь там халупку, які а взагалі, навіть душа нема. Так. Помешкання які? Ну, більш-менш такі, що можна там жити, так? Так, звичайно. Так. Не розбито там усе? Ну, тобто, вам ну, в Константинівці треба... все на, станом на зараз все гаразд в цілому. Угу. В місті Бахмут там вже 3 місяці немає ні газу, ні світла, ні води, тобто там інакші умови проживання, скажімо. І все одно люди... Ні, там можна жити безкоштовно, там ніхто не бере плату. І ні за що платити не потрібно. Ти знаєш, я б дуже здивувалася, якби там ще можна, ще просили б ще платити. Але ти знаєш, так. Можна зрозуміти, мабуть, тих людей, які там знаходяться ще зараз, поки що, так? А є, так? Є в Бахмуті так ще багато людей, десь близько 1500. Як вони налаштовані? Чи допомагають вони вам? Та ні, скоріш, ми їм допомагаємо, тому що в них, вони там живуть багато, ну, довгий час і... У них нема питної води зачасту, нема їжі, нема медикаментів, нема медичного обслуговування ніякого. Тому, поки ми там були, ми їм, звичайно, допомагали, ми їх кормили, поїли, ми ну, давали все, що їм потрібно, для того, щоб вони могли більш-менш нормально жити. Хто захотів, той виїхав, ми допомогли виїжджати, це не є проблема. Тобто, якщо хтось хоче виїхати, він підходить до військових, вивезіть мене, будь ласка, до найближчого пункту незламності, ми їх туди вивозимо, передаємо і далі вони вже їдуть в якусь куточку України. І там вже той напрямок більш-менш вільний, можна звідти поїхати, так? Так, звичайно. Якщо так, це ви так, довезли вже. Так. Вась, пригощайся чаєм. Дуже дякую. Знаєш, хотіла ще запитати, як тебе зустріли твої рідні. Це ж ти скільки вже не був вдома? 4 місяці. Угу. Всього лише 4 місяці. 4 місяці. Так. Все одно, мабуть, всі зраділи. Ми зараз бачимо ці класні фото. Ага. Угу. Так, да, всі зраділи, всі... Ну, це було неочікувано, по-перше, тому що я обіцяв, що я приїду десь пізніше, але вдалося вирватися і приїхати раніше, ніж було заплановано. Тому ну, я по такій давній традиції не кажу, що я їду додому, доки я не... Точно вже не перетнув? Так, доки я не побачу напис «Дніпропетровська область» як мінімум. Угу. Тобто може і не вийти таке, так? Може зірватися поїздка? Так, можемо розвернутися і поїхати назад. Ну так. Таке вже було. Вже було таке? Так, звичайно. Це ж армія, це нормально. Угу. Тут все ти знаєш, буває. Мені здається, Вась, що ти вже до усього звик і якось себе налаштував, переналаштував. Взагалі війна, чи вона тебе змінила? Скажи, будь ласка. Так, звичайно, змінила. Ну, з одного боку, в кращу сторону, а з другого... З якого? Ну, тобто, я більше допомагаю людям. Я до цього цим займався і зараз допомагаю людям. І...
ну, скажімо так, всі ті мої людські якості, які мені були до цього хороші, вони, скажімо так, стали іще кращими. Іще кращими, так загострилось. Да, загострилось. А із поганого це, ну, цинічність, напевно. Ти взагалі став цинічним? Взагалі. Тобто це прям, я сам собі дивуюсь, наскільки я цинічний людина. А чому? Ну, що саме? Ну, тому, чому що це проявляється? Всюди був, все бачив, і якось мені вже, ну, не то, щоб все одно, але мене це вже не так чіпляє внутрішньо, скажімо так. Ну, ти себе трохи зачерствів, так можна так, сказати. Так, дуже зачерствів, прямо от. Тобі це, мабуть, зараз треба, тому що це тобі допоможе виконувати завдання, так і дивитися не так, як би ти міг, не так би тонко сприймати ті ситуації. Ну, емоційно не так, так, звичайно. Ну, ти взагалі емоційний же. Так, емоційний, от я ж пам'ятаю, знаю, що ти ж дуже емоційний. Ти на все дивишся отак з погляду дуже творчого, тобто такий креативний завжди був. Але є, мабуть, моменти, коли потрібно це трошки відставити, воно ще потім повернеться. Як ти думаєш, повернеться? Ні, ми ж тут креативну штуку теж використовуємо дуже часто, тому що у нас робота, ну, розподіляється на дві частини. Одна частина – це коли ти комусь допомагаєш нищити ворогів, а друга частина – це коли ти сам починаєш нищити ворогів. Тобто береш цей мавік, береш скит, береш саморобну якусь штучку, от, і несеш її туди. Тобто це якби друга частина. І отут уже можна проявити себе, всю свою творчість, весь свій креатив, щоб зробити це більш якісно, красиво і цікаво. А скажи, Вась, ти кажеш сам, так? Ну, так. Це ж треба в парі, треба обов'язково в команді робити. Так, звичайно. Чи, ну так, тобто один хтось так, а повинен і другий же підстрахувати обов'язково, так? Ну, у нас групи по 4 чоловіка, 2 пілота, командир групи і четвертий чоловік, боєць, це той, який допомагає всім одночасно. Тобто, якщо комусь потрібна якась допомога, там щось принести, зробити, подати, замінити акумулятор, піти знайти дрона в полі, який впав, тому що так буває, це війна. Ну, то, мабуть, найскладніше, тому що коли його шукаєш, то можуть прильоти. Ні, шукаємо ми всі його зазвичай. Так, прильоти бувають, коли ми шукаємо, тому що видно, що в полі ходять якісь особи і починають нас скрити мінометним вогнем. І це дуже неприємно, звичайно, але, ну, жити можна. Ну, треба його обов'язково повернути і знайти. Так, тому що там карта пам'яті, на якій є певна інформація. Ну, зачасту там інформація виключно про ворога, тому, ну, вона цінна більш для нас, тому що нам потрібно її проаналізувати, зробити і, якби, тобто, ну, для розвідки цінна. Ну так, а ти знаєш, ти зараз виконуєш просто, ну, ви всі командою виконуєте просто величезну роботу. Це дуже допомагає. І якщо насправді цього б не було, то ми б в такому великому мінусі опинилися б справді. Взагалі, якщо так цілком подивитися на ситуацію, ти все ж звідти, з гарячої точки, ти можеш про це сказати. Загалом, які твої уяви і що нам, чого не вистачає нам і що нам потрібно зробити для того, щоб не просто вистояти, так, а змінити хід? Ну, дивіться, це не просто найгарячіша точка Донбаса або України, це найгарячіша точка в світі, тому що такої концентрації техніки, артилерії і живої сили нема більш ніде. Як з нашої сторони, так і з їхньої сторони. І все це зійшлось в бою в місті Бахмут і околицях цього міста, скажімо так. І це дуже важко з усіх боків і спостерігати, і приймати в цьому участь. Для того, щоб вистояти, це таке риторичне питання, у нас для цього є все. У нас є західна підтримка, у нас є західна зброя. У нас є сила волі і мотивація наших людей, які воюють зараз. І в нас є незламний український дух. Тому я вважаю, що у нас є все, щоб вистояти. Але, на жаль, в них є дуже багато гарматного м'яса, дуже багато техніки. І у нас нема, просто зрозумій, у нас нема гарматного м'яса. У нас кожна людина
на вагу золота. Кожна людина – це особистість. І кожна людина повинна, ну, кожен солдат, я вибачаюсь, повинен повернутися додому живий. І ми не можемо так робити, як вони, просто закидувати гарматним м'ясом. Ми все ж, на мою особисту думку, ми все ж воюємо більш тактично, більш грамотно, у нас є планування, і ми використовуємо всі ресурси, ті мінімальні ресурси, які в нас є, на максимумі. А там люди, ну, якщо їх можна так назвати, звичайно, люди, так? Вони використовують просто гарматне м'ясо волнами і волнами, і можуть дві доби безперестану просто атакувати одні і ті ж позиції, тому що вони можуть. Угу. І все. Тобто ми так робити не можемо, і, на жаль, напевно, в цьому і є наша проблема, що ми цінимо і поважаємо кожне життя, вони ні. Тому нам буде дуже тяжко їх перемогти. Знаєш, Вась, але все одно, як би там не було, все робимо для того, щоб сталося, бо це наша Україна, це наша земля, це наші люди. І ми в іншому випадку не можемо опинитися. Угу. Ми лише так можемо діяти, і інших варіантів бути не може. Тільки так. Так. Вась, я тобі дуже вдячна. Знаєш, і не тільки я, і наша команда уся, і взагалі українці, які ось по той бік, так, які тут в тилу, але все одно той тил, мабуть, теж повинен бути сильним і мужнім, щоб підтримувати інший тил. Так? Хто чим може, хто як на своєму фронті, але все одно. Ми тебе чекаємо, Вася, тебе і Сашу. Ми вас любимо, знаємо, що все повинно бути добре. І, звичайно ж, будемо чекати, коли ви з Сашою приїдете ще до студії, якщо буде можливість, звичайно ж. Угу. Але ось так. Та буде, звичайно. Тому дуже тобі дякую, Вась. Наостанок таки хочеться почути від тебе щось таке добре, корисне. Можливо, для своїх колег, можливо, для тих українців, які тут є, можливо, для волонтерів. Але щось скажи, будь ласка. Готуйтесь, тому що, як мені здається, війна задіне кожного з нас, і чим раніше ви почнете готуватись до війни, тим краще для вас. Тому що коли ви опинитесь там, де я, вам буде дуже погано, якщо ви нічого не робили, нічого не знали і нічого не вмієте. Тому готуйтесь, допомагайте армії, вірте в ЗСУ, слава Україні, ми переможемо. Героям слава. Вася Самовар був сьогодні у нас, був сьогодні з нами. Так в тебе і є, Васян Самовар. Ми всі слідкуємо за тобою. Да. І дуже хочемо, щоб все було добре, щоб ви з хлопцями зробили усе можливе, повернулись, і ми тут продовжували нормальне мирне життя. Кожен на своєму місці, ви як оператори, ми як журналісти. І дуже хочеться, щоб те життя було таким же добрим для усіх українців і для людей усього світу. Дякуємо, що були з нами. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І долучайтеся до нас також у Ютубі. До побачення.